Україна. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Ніч на Дніпропетровщині минула з обстрілами. Ворог під вогнем тримав Нікопольський район. Окупанти тричі накрили Нікопольщину градами. У Нікополі внаслідок обстрілу поранені чоловік та жінка. Їх госпіталізували до лікарні. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Пошкоджені 20 багатоповерхівок та ще 11 приватних будинків. Одну оселю зруйнували рашисти вщент. Окрім цього, ворог поцілив по дитсадку, двох ліцеях, центру технічної творчості та спорту. Клубу. У місті Понівечині декілька газогонів та автівок зачепило й лінії електропередач. Без світла залишається до 2000 родин. Ремонтні бригади вже на місці, відновлюють комунікації. По Мар'янській громаді, за уточною інформацією, пошкоджені 6 будинків, 3 господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінії електромереж. Але, на щастя, минулись без постраждалих. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа. На місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовуються. Народний «Байрактар» вже в Україні. Три безпілотники, які виробник «Байкар» безкоштовно передав Україні після кампанії «Народний «Байрактар», уже прибули до нашої країни. Відповідну заяву зробив гендиректор компанії-виробника «Халюк Байрактар» на міжнародній виставці оборонної промисловості в Польщі. Нагадаємо, Сергій Притула разом із українським блогером Ігорем Лаченковим організували акцію і зібрали кошти на безпілотники для України. У відповідь турецька компанія підтримала таку ініціативу та вирішила не брати за них гроші. Допоможи розміновувачу патрону. Повідом про вибухонебезпечний предмет в «Єворог». Хоча російська орда поволі залишає нашу Україну, підступні подарунки ми ще довго будемо знаходити на деокупованих землях. Якщо ви помітили в будинках, на вулиці, на дитячих майданчиках, дорогах за містом, полях, узбіччях та лісосмугах, міни, снаряди, залишки ракет, оперативно повідомляйте про це ДСНСникам. Зробити це можна через чат-бот Мінцифри під назвою «Є ворог». Повідомити про небезпечну знахідку можна, зробивши фото або відео. Описуйте, що бачите, та вказуйте кількість предметів та їхню геолокацію. Залишилось 3 дні. У Нацбанку Польщі попередили, що цей тиждень – останній для охочих обміняти готівкові гривні на злоті. 9 вересня – останній день, коли українці зможуть скористатися програмою обміну гривень на злоті. Про це повідомив Нацбанк Польщі. За час дії програми відділення здійснили 97 тисяч обмінних операцій на суму 690 мільйонів гривень. Цьогорічний опалювальний сезон для України буде непростим. Про це заздалегідь почали попереджати урядовці. Дніпро теж готується до холодів. Місто має кілька сценаріїв розвитку подій. Про це мер Дніпра Борис Філатов заявив у своєму відеозверненні до містян. Він пояснив, що у міста є можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однією з котелень. Загалом основні підприємства теплопостачання практично повністю готові до опалювального сезону. Обладнання продовжують оновлювати, аби мінімізувати тепловтрати. Дніпро має укладені договори на постачання газу. Місто накопичує матеріальні резерви, зокрема й генератори великої потужності. Якщо виникне аварійна ситуація, їх задіють для безперебійної роботи підприємств тепло- та водопостачання. Ми маємо також альтернативні види палива, зокрема палетні потужності. І закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву. Ми маємо всі підстави мати обережний оптимізм, що місто витримає цей опалювальний сезон. Велика паркова толока. У Зеленому Гаю комунальники камазами вивозять сміття, яке зносять сюди місцеві мешканці. Непотріб зазвичай складають у західній частині парку, що віддалена від центральної та малолюдна. А все через борги споживачів, кажуть у міськраді. На вулиці Червонополянській мешканці погрязли в них. Із 71 людини договори на вивіз сміття мають лише 4. Звозив мотлох сюди і місцевий спортклуб. У міській інфраструктурі
повідомляють, за останні 3 роки це приблизно 100 КАМАЗів. Ліквідація стихійного сміттєзвалища бюджетним коштом. Працюватимуть на ділянці ще тиждень, аби повністю очистити паркову зону від сміття. Комунальники вже перекопали цю ділянку та засіяли газоном. Десь спочатку 90-х сюди люди, мешканці, які межують з парком, почали зносити мусор. Потім сюди почали возити і побутовий мусор. Тобто зараз це, можемо сказати, не парк, ця територія, а свалка. Ми зараз працюємо вже на протязі тижня з другої сторони балки і вже вивезли приблизно 20 КАМАЗів мусора, які сюди звозили постійно. На даний час заборгованість складає 105 тисяч з половиною тисяч гривень за невивоз, за вивоз твердих побутових відходів. Але така ситуація не тільки в цьому місці, на цій вулиці. Загалом це приватний сектор нашого міста, де в основному 50%, це в кращому випадку, люди платять, заборгованість велика і тому виникають великі стихійні сміттєзвалища. Дніпропетровщина – козацький край. Тут і донині зберігають звичаї та традиції звитяжних лицарів. І тим більше, у часи війни, поки одні стоять на передовій лінії, сучасні козаки доводять – українці непереможні, вправні та безстрашні. І нам стане сил, аби здолати ворога. Про козачу звитягу дивіться в наступному сюжеті. Славнозвісні козацькі чайки в походах морем. Вправна стрільба з лука запозичена в татар. А також їзда верхи. Козак без коня – це сирота. Далі про козаків, їхні ритуали та звичаї, а ще сучасників, які досі зберігають традиції на Дніпропетровщині. А традиції починалися вже із вбрання, каже козак Артем Рубан. Наприклад, матір чи дружина шили січовику кошака. Це був такий собі пояс-оберіг. Показує його нам. Оп, опа, оп, все. І зав'язав. Та оберігати козака передусім мала шабля, тож володіння таким вигнутим клинком передавалося з покоління в покоління. Головна мета яка? Зберегти життя, захистити державу, ну, якщо життя захистив. От, і завжди поруч. Якщо ж поруч шаблі не було, козаки билися батогами чи списами. Стосовно козаків, як 17-го сторіччя, так і козаків 21-го сторіччя, є зброя. Працюємо, хлопці. І оце, що попадає під руку, то є зброя. Від каміння до рапника. І куди ж без символу влади булави? Нею козаки відбивалися так же вправно, як битою у бейсболі. І ото такі козаки йшли. Опа, пістоля. Гарна пістоля. Олеже, треба! Тримай! Якщо та пістоля вижила, то значить добряча, міцна. І вже в того побратима гарна пістоля. А вже із бою усі рухи перекочували до традиційного козацького танцю гопака. Пригостив по мордяці, хоп, пригостив, хоп, пригостив, так? От. А ті трішечки потім, як то каже, причепурили цей рух, поклали на музику і пішов присяд. Ось він, наш рідненький. А от рідним краєм козаків було не лише Запоріжжя. 5 із 8 січей знаходилися саме на Дніпропетровщині. Тож тут про їхні звичаї не забувають, а навпаки. Намагаємося відроджувати козацтво, теж виховувати по традиційному дусі молодь, дітей. Але нині, розповідає Станіслав Григорович, більшість побратимів ЗСУ захищають Україну. Свій козацький обов'язок і свою козацьку традицію вони сьогодні підтверджують на передових лініях. А у бою, додає чоловік, нашим воякам допомагав так званий козацький герць. Це такий вихід перед боєм, аби подражнити противника. Перед боєм козаки виходили з музиками, вони глузували супротивника, вони показували якісь трюки. Цей козацький дух, вправність та безстрашність мають допомогти українцям здолати ворога. І зараз переконані козаки, принаймні вони на всі 100 вірять у перемогу України. Слава! Слава! Слава!
Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.